От відпрацювала Верховна Рада півроку. Це 180 днів, да? А які законопроекти ми можемо зараз згадати найбільш резонансні? Я не говорю знаком плюс або знаком мінус. Найбільш резонансні – це 5-6 законопроєктів. Це вже, як говорили колеги, закон про доступ до публічної інформації, закон про боротьбу з корупцією, який вступає з 1 липня, вже вступив в дію. Пенсійна реформа, зміни до податкового кодексу, кричали, що такий податковий кодекс гарний, стільки його треба продавити восени минулого року, що через півроку треба необхідно змінювати, хоча ті ж поправки до цього кодексу, які проголосували зараз, вони ж вносились восени минулого року. Закон про скасування техогляду. Ну, напевно, все. Тобто, 5-6 законів за 180 днів. Це багато чи мало? Ну, я думаю, що не дуже багато. Тобто, на мій погляд, коефіцієнт корисної дії Верховної Ради, він не дуже великий. Причому треба зазначити, що ж приймаються не тільки однозначно позитивні речі, а й речі, які викликають негатив в суспільстві. На минулому політичному сезоні податковий кодекс був. 5 тисяч поправок, жодна не врахована. Через півроку треба вносити зміни, і ще раз підкреслюю, які вносились в якості поправок восени минулого року. І говорили, що спрощенцям, ну там така ситуація, що півроку не можна було оці затрати на спрощенців відносити на затрати підприємства. І фактично їм платили з прибутку підприємств. Ну, ніхто не платив, всі розірвали контракти, сходили єдиноподатники, нікому не було потрібно. Зараз дозволили віднести на затрати ці контракти і ці зобов'язання перед ними. Так що про це не було відомо ще восени минулого року, досі добре було відомо. Знаєте, хочеться сказати, що прозорість роботи Верховної Ради навіть трошки покращилась. Але покращилася вона з того мінімуму, який ми мали восени минулого року. Чому? Приймали цей закон про місцеві вибори, внесли близько там декілька сотень поправок, жодної не врахували. Приймали податковий кодекс, внесли 5 тисяч поправок. І внесли і опозиція, і депутати більшості, жодної не врахували. Тепер до пенсійної реформи внесли 1096 поправок. За словами пана Тігіпка, врахували 100. Це вже прогрес, напевне, з попереднім роком. Але, як заявив Кириленко, В'ячеслав, я особисто не перевіряв, що ці 100 – це відноситься до поправок, які вносила більшість. Тобто, ну, вже прогрес маємо, що вже хоч дослуховуються до якоїсь думки. Хоча, я вам чесно скажу, що ніяких там збурень зараз проти пенсійної реформи от сьогодні на сьогодні не буде. Буде таке часткове збурення, коли люди будуть оформляти пенсію, кожен буде там обурюватися, коли піде, йому роз'яснять, що хлопець, тебе 20 років стажу? Ні, давай, а нам потрібно, щоб ти мав 30. Це ж нове законодавство. Хтось із військовослужбовців хотів вийти на з вислугою 20 років, йому кажуть ні. Значить, вже 25, ну там поступово, як казав Тягіпко, не лякайте людей, не будемо лякати людей. Там поступово до 25 дотягнуть, але у кожного ж свої плани були, да? І от їх так поламали. Тобто, чи, скажімо, закон про скасування техогляду, ну це взагалі, вони ж могли його скасувати ще в грудні минулого року, якщо я не помиляюсь, коли його вносив Гриценко. Тоді не скасували, а внесли свій. Ну, практично один в один, який Гриценко вносив. Чому? Ну, це зрозуміло. Ну, кому ж хочеться віддавати піар опозиції там, чи що ж. Такий ласий шматочок. Хоча люди трошки легше вздохнуть з цим техоглядом. Кожен автомобіліст знає, що наскільки це було марудно, затратно, головне по часу. І не впливала на технічний стан автомобіля жодним чином. Але попри такі позитивні зміни, про які ми вже говорили, все ж таки прозорість роботи Верховної Ради і врахування якихось суспільних інтересів,
прислухання до думки опозиції залишається на вкрай низькому рівні. На жаль, і це, але це природньо з точки зору Конституції, яка зараз діє, Конституція 94-го року. Зона публічної політики, вона зменшується, вона скорочується, а все більше набирає вагу політика залаштункова, непартійна, непублічна. Центр її зміщується дійсно більше навіть на Банкову і частково на Грушевського. І от такі приклади, коли штампують пенсійну реформу, податкову, ну це яскравий приклад, що вирішили, на жаль, поза парламентом, а депутати лише освячують своїм голосуванням от такі речі. Я думаю, що скоро ми просто, от політичний сезон, це в нас якась така традиція, що ми говоримо, у нас політичний сезон закінчився, коли Верховна Рада закінчує працювати. Я думаю, що ми відійдемо в найближчому майбутньому від такої традиції, оскільки роль парламенту, на жаль, буде і в подальшому зменшуватися.